Ну, по-перше, фронт посипався, втрата незалежності. Як вам заголовок? Це, знаєте, це гонитва за тому клікабельністю тих заголовків для привернення уваги, для того, щоб збільшити перегляд і десь там якимось чином хайпанути. Переляканий мудрий нарід, який, до речі, зараз починає вже святкувати свою п'ятирічну, так, п'яту річницю кінця епохи бідності. Фактично ним потрібно якось маніпулювати. Це чиста політтехнологія. Я можу лише сказати тут одне. Ну, те, що там Наталія Мосійчук вибачилася, сказала, все вирвали з контекста, не так зрозуміли. Ну, якби це була би програма там Петра Іванова, і він там, наприклад, там чи Петрова Іванова, і вони робили би заголовок для Наталії Мосійчук. Це одна історія. А так, це ж її програма, отже, вона погоджує заголовки. Ну, наприклад, ми з вами зараз беремо, ви берете в мене інтерв'ю. Я не знаю, який буде заголовок. Це буде ваша відповідальність. Зрозуміло, якщо я дізнаюся, що ви там написали там якийсь трешняк, то я зверну увагу, і після того ми це наша довіра припиниться. А я буду тоді казати: ні, давайте так, Ігор Лапін включився, але будь ласка, мені на погодження заголовок, щоб ви там трешняка не написали. Ну, скажімо так, але розумні люди все це прекрасно розуміють. Ну, а тепер з приводу: а для чого ж і кому потрібна ця політтехнологія? Ну, давайте поговоримо відверто. Нещодавно виходить Єрмак і каже: ви знаєте, от в червні буде наступ на Харків. В червні наступ на Харків і так далі. Ну, всі починають аналізувати, скільки сил, скільки засобів, росіян, є можливість, нема можливості і так далі. Через 3 дні виходить речник головного управління розвідки пан Юсов Андрій. Хороший, я його добре знаю. Він розбирається в таких речах. Він виходить, каже: значить так, всі, хто говорить про наступ на Харків, це робота на кремлівську пропаганду і російське ПСО. Після того виходять експерти на кшталт телеграм-помийок, там Джокер, карточний офіс, і починають казати: ага, значить так, ми з вами отут на еспресо розмовляли про наступ, про ймовірність наступу на Харків. А отже, ми працюємо в рамках російського ІПСО, і після того, в принципі, можуть прилетіти до нас і до вас орли Татарова і розказати нам, по чому в Одесі рубірують і яким то чином ми працюємо з агентами Кремля. Хоча насправді цю всю історію передбачив ще в 19-му році мій побратим Дмитро Тимчук, який був депутатом від Народного фронту в парламенті, який загинув трагічно. От. І він писав, що до влади прийде антимайдан, і вони на нас, майданівців, будуть накидувати лайно, нібито кремлівських агентів, і звинувачувати нас в роботі на Росію. Людина в 19-му році сказали, в 24-му році, скажімо так, карточний офіс Єрмака все зробив з точністю, як по сценарію. Ну от і все. Тому на цьому я би лише загострював би увагу, що на нас на всіх будуть накидувати лайно у вигляді роботи на Кремлі, якщо щось десь не так. Ну, наприклад, виходить Зеленський і каже: якби я був би президентом, ми би всі би в Криму загинули би, але би не здали би Крим. Пам'ятаємо цю всю історію. Тобто він сказав: ми би всі, якби я був президентом. Ну, ми би всі, це ж мається на увазі українці. Після того, десь в 24-му році, вискакує фраза, де Зеленський каже: ми будемо воювати до останнього. Ну і люди починають говорити, що ти маєш на увазі. Росіяни не дурні, вони придумали цю історію, додали слово українця, і вийшло: ми будемо воювати до останнього українця. В результаті цей заголовок почали транслювати всі комунілі. А потім виходять і кажуть: так, почекайте, так це ж російська пропаганда. Ага, так, вийшов ефір Ігора, який там щось говорив, а там десь на якийсь там хтось зробив такий заголовок, значить, все, всі, хто там були в цій програмі, це кремлівські агенти. А я сиджу такий, думаю: почекайте, а що він тоді мав на увазі, коли говорив, якби я був президентом, ми би там би всі загинули. О, і тут виходить такий Подоляк, великий політтехнолог, який прославився роботою на Кремль в Грузії, роботою на Кремль в Білорусі. Ну і сьогодні він же ж один із багатьох вхожих до тіла президента і має безпосередньо вплив на всі медіаресурси, на темники, на формування інформаційної політики офісу Єрмака. Виходить Подоляк і каже: ні, президент мав на увазі, що ми будемо воювати до останнього, увага, окупанта на нашій землі. Ах ти моя ж ти мамина черешня. А ті окупанти, які не на нашій землі, які дають по нам ракети з Москви, то він що мав на увазі? Ми будемо воювати до останнього, увага, росіянина 140-мільйонної країни, чи як? Ну, тобто, ви розумієте, і після того накидується лайно у вигляді роботи на Кремль всім тим патріотичним середовищам, а мудрий нарід чемно плескає в долоні і починає розповідати, який великий отут наш вишивати портрети Зеленського у вигляді картини там Коти Горошка. Але ж ви знаєте, соцмережі вони не втомні, вони зразу написали, що це наше коте яєчко.
Ну от і все. Ну отак от це все. Влада починає виглядати смішно для тих людей, які вміють трезво мислити. Знаєте, коли сміються над владою, це одна історія. А коли вона сама виглядає вже смішно, оце вже повна деградація. Ну отак. Тому Давайте саме говорити зараз. відверто. Я розумію ваше запитання, чому саме зараз розганяються різного штибу такі контроверсійні заяви. Ну, скажу відверто, ви пам'ятаєте всі, як нам розповідали про 2-3 дня, 2-3 неділі. Ну, та, шашлики, то чуть пізніше було. На початку розказували про 2-3 неділі, потім про шашлики, не про шашлики, це вино на набережні, інтерв'ю в Ялті. Потім Буданов вийшов, сказав, що ми в 23-му році зайдемо в Крим. Потім той же самий Буданов вийшов, сказав, що війна закінчиться взагалі в травні 23-го року. Тобто формуються завищені очікування. Ці завищені очікування фактично зривають оцей адреналін, так би мовити, оцей емоцію страха, яка вела людей іти до військкоматів на захист країни, тому що має бути, ну, біда. Але оці завищені очікування, які ретранслювали рупори нашої пропаганди державної політики, от вони якраз таки збили цю хвилю, і вийшло так, що люди кажуть: ну так а чого я піду воювати? Ну так там же вон наші орли зараз цих чмобіків, там бистенько чик-пик, і все, і війна закінчилась. А в нас тут зараз дивиться, які можливості відкриваються. Можна машину без растаможки поїхати купити, вивезти валюту в Європу. Пам'ятаємо ці всі, да, історії реформатора Гетьманцева і так далі. Тобто і відтік валюти як рубанув за кордон, а потім ай-яй-яй, щось сталося. Ну, тим не менше. Так от, сформувавши завищені очікування, а після того вони не справджуються. Що відбувається? Коли не справджуються завищені очікування, іде в людей, ну, розпач, коли вони бачать, що вже все, ну, все пропало, а тут починають цей розпач наганяти, на кшталт втрачаємо незалежність, фронт посипався, на кшталт там буде ще тяжче, ну, ньюсмейкери виходять наші, да? Тобто замість того, щоб щось робити, вони нам тут дають коментарі, буде жопа. Ну все, вони вийшли, всі люди: ай-яй-яй, буде ще тяжче. Таке враження, що під час війни має бути все время легше і легше. І от в цьому контексті йде розпач. А потім людьми, які в розпачі, ними дуже легко маніпулювати. І тут вилазить на гора Стамбул-2. Можливо, хтось забувся про Стамбул-1, то я розкажу в той час, коли ми гасилися десь там під Києвом, коли бігали в тому в лайні і в павутині, як то кажуть, стікали кров'ю. Наша зелена команда поїхала в Стамбул-1. До речі, там був і Міша Подоляк, а з російської сторони був його брат Подоляк, полковник чи хто він там, ФСБ чи ГРУ їхнього, не знаю хто. Рідний брат Подоляка, він офіцер спецслужб Російської Федерації, полковник. Ну я що так кажу, бо вони ж з Нововолинська, а я ж з Волині, то що 18 кілометрів від мого села, я ж знаю, про що кажу. Ну але тим не менше, їдемо далі. Отже, вони поїхали в Стамбул-1 і дали певні пропозиції. Причому зараз дуже цікаво, чи там є підписи тої делегації, чи нема. Наскільки в мене є інформація, що є. А отже, це значить є парафійований договір. А що ж в цьому договорі? Ну це пояснював, до речі, Пристайко. Дуже непогане інтерв'ю в нього було з цього приводу. Тобто, якщо делегація ставить свої підписи, а ця делегація уповноважена президентом, а президент нас верховний, який відповідає за бла бла бла. Ну там нас безпека і так далі, і зовнішня політика. Отже, це є парафійований, так би мовити, вже річ. І от питання, а що ж ми там домовилися? А там, увага, Збройні сили України – мільйон? Та ні, не мільйон, 85 тисяч. Збройні сили України – це всього-навсього, скільки там Залужний просив, 500 танків? Та ні, 300 хватить тим хахлам. Десь так приблизно, мало того, танки стоять на майданчиках, опечатані, і, увага, спільно патрулюються разом з російськими військовослужбовцями, чи не дай Бог той дурний українець не взяв танка десь там потренуватися. А хочете потренуватися, вам треба згода всіх учасників, в тому числі Російської Федерації. І от така історія. Далі, що там? Ми мали право би мати все, що летить не далі, ніж 40 кілометрів. Отже, ракетних програм в нас не має бути. Ну, розумієте, 40 кілометрів – це, ну, дальнобойна артилерія максимум. А артилерії теж обмежена кількість стволів. Що ще? Ну, але саме цікаве, увага, позаблоковий статус України. І от як жест доброї волі нам дозволяють зайти в Євросоюз. Ну, типа, і то тій частині, яка не окупована. Розумієте, так? Да? Тобто, але без НАТО. Я тут пригадую, а що ж після того наша зелена команда піддалила 10 кроків миру від Зеленського? Пам'ятаєте таку програму? Їх же зараз скрізь там розказують, там Єрмак носився з нею і так далі. Я перечитав тих 10 кроків, як в тому старому анекдоті. Почитав з однієї сторони, перегорнув, подивився з другої сторони. Ну там не видно, бо там трохи рибу замотували, то там дуже плями такі були, а там десь каву розлили. Не все видно, але тим не менше я не побачив там 4 священних для кожного українця букви, яка називається НАТО.